Доброго дня, вас вітає гра Антилімбо. Це третя гра, і це Латвія. Національна ідентичність, що веде до незалежності. Вітаємо наших учасників і пропоную кожному з вас познайомитись і представити себе буквально декілька речень або декілька слів. Як ви себе оцінюєте? Мене звати Коленко Михайло, я дизайнер та займаюсь ММА. Мене звати Артур, я воздухан, ще раз. Я люблю подорожі. Я Влад, і мені було скучно. Я прийшов сюди. Доброго дня, мене звати Тимофій. Я дуже радий тут бути присутнім, і я консультуючий психолог. Здравствуйте, я Маріанна. А, Доброго дня, я Маріанна. Ходжу до залу та прийшла сюди, щоб мені було не скучно на канікулах. Доброго дня, мене звати Льоша. Я люблю вивчати мови і також прийшов сюди, щоб підтримати свою подругу. Супер! Рада вас всіх бачити, і ми готові починати. Ласкаво просимо до латвійської гри Антилімбо. Сьогодні ви вже дослідили Латвію через пісні, символіку та фестивалі, незалежність та молодіжну культуру. Шлях Латвії до свободи розпочався не з політики, а з поєднання культури, мови та людей. Давайте почнемо цю подорож крок за кроком. Успіхів вам! Дякуємо. У цій грі буде 17 завдань. Для деяких завдань знадобляться знання, для інших – командна робота та креативність. Для окремих завдань вам буде дозволено користуватись телефонами. То що ж, почнемо? Будь ласка, назвіть своє... Перед початком гри кожен гравець може обрати одного особливого персонажа. Ці персонажі мають суперздібності та можуть допомогти команді, даючи підказки, що допомагають знайти правильний шлях. Виберіть одного з запропонованих, які у вас лежать на столі. Совчиком. Суть по повному треба. Да, Міша? Совчик? Да. Може, ти будеш тусувати щось? Ну да. Так, зайві пропоную передати мені, а ви поки прочитаєте, хто у вас. У мене студент. Я математик. Я тусовщик воздухан. Я зоолог. Я детектив. Я поет. Поєднайте історичні події, і це ваше перше завдання, з правильним часом або періодом. Історик може вам у цьому допомогти. Подивіться уважно. Ніхто не вибрав історик? Ніхто не... Приплили. Йо-моє. Так, Да. так, але у вас немає історика, ви його не обрали, тож дійте самі. Подивіться на період, на століття та що до чого належить. У вас є співоча революція, монумент свободи, декларація незалежності, молоді латиші, Балтійський шлях, перше проголошення незалежності. Ніби найнове з цього це молоді латиші. Ставимо його, типу, ближайше. Буде останнє, 4.05.1990 рік. Що ви думаєте? Я думаю, підходить. Угу. А про незалежність це друге, 18-11-1918 рік. Так, ви поки з'єднуєте, а коли будете готові дати відповідь, то чекаємо, Да. хто це буде. А у Міші Так там історик. Міша пишеть. А, Нехай математик. З двома вирішили, да? 918 ти казав. Да, це незалежність. Проголошення незалежності. Хоча це перше якесь проголошення, я не знаю, коли це перше. І що ж, вас залишилась співоча революція, монумент свободи, Балтійський шлях. Монумент свободи, як будто Шлях. би 935 рік. 35-й. А чого ні?
Все одно Да. ніхто не знає наугад точно. НМТ пишемо. Що Балтійський шлях? Монумент Свободи 35-й рік. Шлях. Чекай, коли була незалежність? Незалежність була в 908-му. Так, ти казала? В другому? 18, да. 18, да, 18-му теж, я думаю, ну, типу, незалежність, свобода. Пам'ятник теж повинен бути десь рядом з 18-м роком. Ну, нехай буде, 35-й. Чекай. Балтійський шлях. Куди? Ну, співуча революція, яка буде 19 Коли? століття. Це праздник. Ні, мені Питаюся. кажеться, Балтійський шлях. Четвертым праздник. До создания. Да, последняя это Латвии. декларация. Праздник есть. Четвертом. Що за праздник? Праздник такой. Ну, у них официальный выходной 4 Независимость, мая же. да. это. Ну, так, а кто-то выбрал уже... Так це перше проголошення незалежності, типу, не канає. Декларация вторая. Коротше, мені кажеться, що 19 століття це... Мені кажеться, що декларація... Ні, Балтійський шлях це 19 століття. Пиши. Математик. Залишається 2, да? Да. Думаєте, що вам може Декларація підійти на незалежності молоді? і Співуча революція залишилась по рокам 1987, 1991 і 23.08.1989. Я думаю, да, либо- 98 Это А, 23 80. Да, 89-й, может, революцию поставим? Давай. Хорошо. Міша революціонер. А 30 Ну все тогда. Все? Готов Да. зачитати? Щоб тембр був. Грубі. Так. Так, ну що, готові? Ми вас слухаємо. 19 століття, Балтійський шлях, ми вважаємо. 18-11-1918 це перше проголошення незалежності. 1935 рік. Це в нас буде Монумент Свободи. 1987-1991 Декларація Незалежності. 23.08.1989 Співуча революція. 4.05.1990 року. Ми вважаємо це Ян Латвіші, молоді латиші. Так, ну що ж, правильна відповідь. Ви можете ознайомитись з нею. 19 століття – це молоді латиші. 1918 рік – перше проголошення незалежності. 1935 рік – Монумент Свободи. 1987-1991 – Співоча революція. 89-й – Балтійський шлях. І 1990 рік – Декларація незалежності. Ну що ж, і це вже не так погано. Отже, все почалося з культури, потім незалежність, далі символи, потім спів і єдність, а вже після цього політичні рішення. Усвідомлення своєї культури, літератури та мови стало початком боротьби латишів за свою незалежність. Питання номер 2. Скільки приблизно учасників бере участь у фестивалі пісні та танцю? Математик вам може в цьому допомогти. І як? Міша ж гів. Я щось читав Да. про це, якщо чесно. Я вчора читав. То думай. Шановний математик, ваша підказка. А, це гра. Так, спершу у нас множення. 500 на 50 це у нас буде. Яке писав? 25 тисяч. 300 на 50. Міша, ти математик. Я знаю. 150. 250 плюс 150, 400 тисяч. А нема вже варіантів? А, вже ні, там в натурі.
500 на 50. 500. Та 25. Так. 25 тисяч. Да, да. 25 тисяч. 20 і 3 Виходить. І 15 тисяч. Все 40 тисяч. Ну я так і думав, це, по-моєму, там варіант. І так. Це? І це Да, правильна да, да, да. відповідь. Вітаю вас. Та ми круті. Це я крутий. Запитання номер 3. Одним із відомих молодих латишів культурно-політичного руху за незалежність був Крістіанс Баронс, батько Дайн, що означає Дайна. Поет може вам допомогти. Підказка для поета. У нас є? Ага. Із варіантів відповіді. Традиційна латиська народна пісня, зазвичай коротка й поетична. Різновид латвійського національного танцю, що виконується на фестивалях. Історичний документ про незалежність Латвії. Музичний інструмент, що виконувався у стародавній Латвії. І Баронс зібрав та систематизував близько 218 дайн. Ну, я вважаю, Ну, останні так. 3 відразу відпадають. Оце Ні, деяка. думаю. Первое? Що за вопрос? Ну, последнее или первое будет? Перше скажу. Зачитай вслух. У латиських народних піснях часто йдеться. У латиських народних піснях часто йдеться про мрії. Вони передаються від предків. Вони зберігають ідентичність, вони пов'язані з природою. Вони є частиною латвійського пробудження. То що ви думаєте з цього приводу? Ну, тоді або, де. Де було? І так, ви все ж таки зупинились на відповіді. Чекайте. Перша, так, і це вірна відповідь. Ну, все чітко. Фотопитання. Для ознайомлення матеріали. Після 1918 року латиші почали збирати та жертвувати гроші на будівництво в ризі пам'ятника у формі жінки. Неофіційно її називали Мілдою, яка тримає 3 зірки. Як називається цей пам'ятник латиською мовою? 2 слова. Що він означає? Золотишський знаю. Брівібас. Бріві без п'єміни якось. Все, шукай. Я вже знайшов. Там перві 2, да. Ще раз слово. Іменно. Ага. І так, це вірна відповідь. Подивіться на пам'ятник. З його боків зображені сцени з фольклору та національного епосу «Лачплесіс», написаного Андреєм Пумпурсом. Лачплесіс – наш національний герой. Дослівний переклад цього імені означає «той, хто розриває ведмедя», тому він дуже сильний. У якій частині тіла знаходиться суперсила Лачплесі? Підказка для зоолога. Зачитай вслух. Громко, чітко. Ведмідь має дуже чутливий слух. Вони можуть любувати слабкі звуки на великій відстані, навіть краще, ніж люди. Їхні вуха допомагають їм виживати, полювати та відчувати небезпеку. Тож, відповідь. Рот. Да. В ушах. Не в ушах. Ні, Так яким образом в ушах? Ну, Так, так, так то медвідь. Слухай, гарно. ну він навіть зображен. Там була картиночка, він навіть зображен був з вухами ведмедя. Тобто сила в них. Так. Ну, не вправді точно сила. Сніми очки.
Ну просто якщо у ведмедя такі уші, які типу, багато чують, то це може бути його недоліком, якщо він голосно закричить. Які ще є пропозиції? Ну, я ж кажу, якщо у нього суперсила, типу, в голосі, якщо він буде голосно кричати, то. Так. Але правильна відповідь, що сила безпосередньо пов'язана з ведмежими вухами. Поки вони у нього є, він непереможний. Ура. Мгм. Ну так. Да. День Латшплесіся відзначається 11 листопада на честь латвійських солдатів та героїв. Запитання номер 6. Великі зібрання та підтримка одне одного стали силою латишів. Отже, 1987-1991 роки були періодом співочої революції, мирних протестів, великих зібрань, де люди співали традиційні пісні «Дайни», що наблизило латвійський народ до Другої незалежності. 23.08.1989 був символічним днем, відомим в історії як Балтійський шлях. Він об'єднав 2 мільйони людей з 3 балтійських країн – Естонії, Латвії і Литви. Покажіть, як ці люди були об'єднані. Команда гравців точно знає, що робити. Підказка? Командний гравець є? Ні. Віддаємо підказку обратно. Ну що ж, своїми силами бажаю успіхів. Тоді думайте, як цей був Балтійський шлях зображений? Хто ходив до музеїв? Таким шляхом. Люди. Вони стояли, Ну. коротше, то в колоночку. Вони можуть це зобразити мають? Да? Будь ласка, Тобто встаньте. вставати треба? Якось. Ну давайте. Коротше, Відтворіть, Як це відтворіть, як це могло бути. Можна сидіти. А, можна. Буквально. На що ви? Ви уверені? Так. Ну Як давайте. це? Балтійський шлях. який? Вверх надо Да, поднять? по-моєму, так. Юху! Буквально такий, так. Ми приймаємо вашу відповідь. Перемога. Вони стояли в одній лінії між 3 країнами, тримаючись за руки. Тож ви зробили все вірно. Вітаю. возле Миколаївця в старому городі, там є... Ноги. Да, на бібліотека. Так, запитання номер 7. Замок світла. Ще один міфологічний символ, що проходить від Дайн. Справжній замок світла був збудований у 2014 році. І там справді можна отримати просвітлення. Що це було? Студент вам може в цьому допомогти? У нас є студент, але нам, можливо, не треба підказка. Можливо, ви Ну, хочете да. порадитись? Ну, нам треба порадитись. Я вважаю, що це бібліотека. Я думаю, що це велика електростанція. Велика електростанція? Блін, ну може бути нібито. Якщо придивитися, А може новий концертний зал? ну все ж таки я думаю, що школа? бібліотека. Мені кажеться, це басейн. Басейн? Да. Ви щось думаєте, може? Думаю, що це бібліотека. Бібліотека? Ну, ладно, Да. бібліотека. Серйозно? Ну, чому то б ні? да. Да, повторю. Ну давайте спробуємо відповісти бібліотека. Да, бібліотека хай буде. Ми вважаємо, що це бібліотека. І це правильна відповідь. Ура! Вітаю. Ми могем. Національна бібліотека схожа на скляний замок. Цікавий факт, що у 2014 році тисячі людей передавали книгу вручну зі старої бібліотеки до нової. Запитання номер 8. Ви в Ризі, та вам потрібно запитати дорогу. Виберіть потрібні слова та складіть правильне речення латиською мовою. Щоб запитати, вибачте, де знаходиться бібліотека? Слова вам для підказок. От. Ну, Так, ну що? перше, а двойное. Так, в бібліотеку, на електростанцію. Кур. Атродас. Бібло. А, ГМД, я начинаю на первое. У вас Ні, фраза у нас звучить, немає. вибачте, де знаходиться. А. Вітатися не будемо. Ми не Прочитайте. приймемо. Я записав. А ви Почитайте. читаєте? Да, я записав, а ви читаєте. Розподілимо обов'язки. Наш ответ. А двойное. Лудзо кур.
atrodas biblioteka. І це І це правильна відповідь. ура! Але краще вітатися. Запитання номер 9. Прагнення молодих латишів до знань, культури та єдності – це сила країни. У Латвії, починаючи з 2016 року, щороку одне місто отримує спеціальний титул, яке дає молодим людям більше можливостей, подій та активностей. Детектив допоможе допомогти. Що це за назва? Взяли ж детективи, І да? так, із варіантів: культурна столиця, молодіжна столиця, студентське місто, місто фестивалів. Так, людей віком до 30 років часто називають молодіжю. Тут треба придумати. Рига це Щоб ви розуміли, тут написано, я не знаю, яка це підказка. Людей віком до 30 років часто називають і пропущене слово. І... молодіжна і це Мгм. столиця. Ну так, тоді молодіжна і Ріга це столиця Латвії. Тоді відповідь 2 В. В. Молодіжна столиця. Так, правильна відповідь. Можемо перейти до наступного питання. А що стосується цього, що проводиться конкурс на звання молодіжної столиці. У 2026 році молодіжною столицею стане Резекне, серце Латгальського регіону. Запитання номер 10. У Латвії є багато відомих фестивалів. З'єднайте назви та теми. Ну що ж, перевіримо, що ви відвідуєте вночі. Це мені, І навірно. не тільки. Давай вголос. Так. Є фестиваль дискусій у червні в Цесії. Ілі в Цесісі. Ні, в натурі Цесісі. Де висвітлюється багато нових ідей та понять. Фестиваль сучасної музики в липні, який збирає місцевих та міжнародних зірок для позитивної атмосфери. Інтенсивний молодіжний фестиваль написання проєктів влітку в сучасній молодіжній столиці. Місцевий музичний конкурс у Даугавпілсі у січні. Національний супервідбір до Євробачення у лютому. Фестиваль, що об'єднує молодь для відкриття різноманітних можливостей, що відзначаються з нагоди Міжнародного дня молоді 12 серпня у сучасній молодіжній столиці. Так, і ось, коротше, є. Так, ну що ж, Варіанти. з'єднуємо і будемо знати, що нам варто відвідати. Можливо, думки якісь є. Music Bank, наверное, это отбор на Євробачення. балакайте в мікрофон. До Позитіус. Друге буде. Друге. Угу. Позитив. Позитив. Это Супернова позитив. Це Єврові- Євровидіння. Супернова Євровідіння. А не Music Bank. Ніколи не слышала. По-моєму, супернова. Не, Music Bank это что-то Євробачення, не знаєш, похоже на Супернова. Євробачення. Хм. Євробачення Супернова. Копумс это когда об'єднує, я думаю. Угу. По логіки. Значить, Копумс последнє. Мгм. Так. Інтенсивний молодіжний фестиваль і місцевий музичний конкурс. Місцевий музичний конкурс. Music Bank. Это будет. Согласны? Да. Вдруг хто не согласен, то на розстріл. Ну, інших думок нема. Інтенсивний молодіжний фестиваль. 2 залишається? Project Night. Да. Я думаю, так. Інтенсивний молодіжний фестиваль написання проєктів влітку в сучасній молодіжній столиці. Ну, ніби. Що куди? Лампа, це виходить, мені кажеться, фестиваль дискусій, тому що типу лампа асоціюється в мене як з ідеєю якоюсь. Багато нових ідей та понять. Ну, давай, Ну, так. там є варіант з проектами. Проект X. Ну і все, лампа перша. Та я понял. Хто хоче читати? Хто хоче читати? Давай. На, читай. Дорогі друзі. Так от, ми вирішили. А порадились? Да. Да. Ну, виходить, що перша лампа
Це фестиваль дискусій у червні у Цесісі, де висвітлюється багато нових ідей та понять. Друге Позитивус це. І це Передостанній? Сучасної музики в липні. Так я не Щоб знаю, єдну що мову? це. Фестиваль «Щоб єдна мова»? Воно тут так не- Фестиваль сучасної музики в липні, який збирає місцевих та міжнародних зірок для позитивної атмосфери. Це був Позитивус? А Project Night? ну, як не був, то Це буде. Project Night це, да, це інтенсивний молодіжний фестиваль написання проєктів влітку в сучасній молодіжній столиці. Music Bank це місцевий музичний конкурс у Даугавпілсі у січні. Супернова національний відбір до Євробачення у лютому. І Копумс це фестиваль, що об'єднує молодь для відкриття різноманітних можливостей, що відзначається з нагоди Міжнародного дня молоді 12 серпня у сучасній молодіжній столиці. Супер. А що б ви відвідали? Ми б сходили на Project Night. Да. Или просто. А вони не відповіли. А ми вже думаємо. Project Night, тому що ночі. Ну давайте ще Мікрофон раз. говори, ні. На який фестиваль ви б поїхали і чому? Project Night. Ой, ну хлопці, а якщо ми поговоримо з інших боків, ще які є варіанти? Why? Because. Вася. Так. Ну, в лампу, наверное. Интересно побалакать. Думаю, Project Night. Ночі. Всі пишемо проекти. Ну, можна було б і на Супернову з'їздити. Це був би цікавий відбір Євробачення. Ну, я поїхала на Позитивус лучше. Там зірки всякі. Інтересно. Ну, я тоже на позитивус бы пошел, потому что... За компанию? Нет. Там За популярные компанию. достаточно приезжают. Ну, в них то Саме вони на крупний. канікулах, а то ви навчаєтесь ще зі своїми проєктами. Ну да. Міша річне оцінювання пише. Дякую за кожну відповідь. Запитання номер 12. Стратегічне питання. Складіть план подорожі із столиці вашої країни перебування до фестивалю Копумс у Резекне. Який вид транспорту ви б обрали? Скільки часу знадобилося б вам на це, щоб туди дістатися? Скористаєтеся екотранспортом. Так, всі пам'ятають. Принаймні один раз. Можна користуватися своїм смартфоном. Екотранспорт це електрички. Інтересно. Нам Ваша потрібно машина на зняти дизелі, машину. да-да. Ми знімаємо машину якусь взорвану, таку класну. А нам А. треба, щоб дешево було, чи? Ні, ми зараз самі вирішимо собі Можливо, на бюджет. маску набрати ми з тим кінтах, До базарю за Так воздухан я. За Тесла Бас. Так я воздухан. Ну так кажи, що я за тебе розказую. Ну ти Орендовуємо авто. Ідея. Якесь дуже класне, гучне і швидке. Я екологічний. Ну так, і екологічне. Доїхай 2 часа. 2 часа? Да. Да, зараз доїдемо. А на екотранспорті ви можете скористатись телефоном. Ну, на електричці можна поїхати. Це ж не екотранспорт, Чого ні? електричка. А чого ні? Василь. Ну, електричка це те ж саме, що машина на дизелі. Такий же еко. В натурі? Ну так собі. Не уверен. Полетели. 200 километров. Короче, ми беремо... Да, спочатку це питання. Ми беремо Теслу. На самокаті Ми давайте. беремо Теслу. Здорову, короче, трак, вот этот кибертрак. Так. Да? І хтось багажник. Вот. І їдемо на машині. А скільки там місць? Ну, На нас хватить. Вона Точно? велика. В багажнику хтось не опиниться? Ні, вона велика, нам, Ну, нам добре. достаточно буде. Короче, 3 часа надо. 3? Да, 3. Чому? Ну да. Це А ви якщо- точно в Резик не зібрались, ні? Ну да. Не на Music Dance, ні? Ні, Ні, ну добре. куди надо. А що по... Ну да.
Звісно, ви Будемо праві. вважати вашу відповідь теж. Ну, это если подновить Ну, це газ. як карти пишуть. Так, наступне запитання. Уявіть, що ви вже на фестивалі. Думайте про еко, піклуйтеся про екологічну стійкість. Назвіть 5 різних зелених звичок, які ви могли б застосовувати на фестивалі. Можна я перше скажу? Так ви хоч Давай. подумайте між собою, Сортувати сміття. а їх 5 має Поїхали. бути. Да, один. Ну, давайте і далі. Пити з стаканчиків, а не з пластиком, типу. З паперових. Картонних? Картонних. Курить тільки паперові сигарети. Ну тоді не сметити бичками. Типу. Ну, ну, можна заборонити куріння на цій зоні. Це буде еко. А люди не взбунтують. Ну, нехай не курять або не приходять. Тільки натурально виготовлено. Ну, давайте. Може, у вас якісь думки? Може зі своїм посудом приходити. Ну, типа стаканчики. І з ними уходити. Не сметити там. Забирати обратно собі ці стаканчики. Ну, нехай 4. Ну і не викидувати їх в смітник, а залишати їх десь. Ну, да. Ну, а якщо йде дощ, що люди вдягають? Чим можна замінити його еко? Багаторазовий. Паперовий. Так, Да? добре. Було 5? Ну, Та 5-5. йдемо далі. Наступне запитання. Порівняльне питання. Назвіть один бельгійський та один шведський фестиваль, цікавий для молоді. Ви можете користуватись своїм смартфоном або зателефонувати до знайомого тусовщика. Підказка для тусовщика. Давайте мені на. Алло, да. Та то я, Вася. Що, ти знаєш якийсь фестиваль? Да, десь. Ну, розказуй. Мікрофон. Математик, що таке, я не понял. Так, фестивалі Бельгії. Tomorrowland, всесвітньо відомий фестиваль електронної музики. Фестиваль похмурості, да. Фестиваль музики та молодіжної культури. Шведські фестивалі. Прочитай, що це таке? Не їдемо туди. Мелоді фестиваля, Да, здається. національний відбір на Євробачення. Way Out West. Фестиваль музики плюс сталого розвитку. Ну все, їдемо сюди. Ну, нам треба обрати. Назвіть А, ні. один бельгійський та один шведський фестиваль, який був би цікавий для молоді. Ну, типу, прочитай перший і останній. Давай Tomorrowland. Всесвітньо відомий фестиваль електронної музики. Чи для Є. молодіжі буде вторе? Получше. Ну, якщо в молодіжі є смак, тоді перша. І Way Out West. Так. Ну все, нормально. Я тусовщик, я своє розпахав. Угу. Уже плануємо своє літо. Наступне запитання. Слоган Латвійської молодіжної столиці 2026 року в Резекне. Слоган Латвійської молодіжної столиці 2026 року в Резекне. Сміливе серце горить, очі сяють у майбутнє. Уявіть, що ви створюєте свій власний фестиваль. Якою була б його тема і який був би слоган? Ну, я предлагаю під пивом. Кавказська свадьба, 5 Гелендвагенів, 16 Range Roverів. Да. Який мав бути цей фестиваль і який би ви обрали до нього слоган? Ми б його робили в Рисі. Пий пиво, будь щасливий. Обирайте. Ну, якщо Бельгія. Резекне. можна. Повертаємось з сьогодення. Резекне. Будет тема Бельгии.
А вже Ні, Києва ні, ні. популярна. Ми в Резекне. А, да? Ми в Латвії літаємо. Та ми їх потім не знайдемо, якщо вони за резик не вийдуть. Що, поїхали за в Німеччину, там 16 продають. Так. Поїхали туди в Амстердам. Ти сам казав, що гріх. Уявіть, що ви створюєте свій. Так. Нам нужен фестиваль. Яка тема? Якась весела для молодіжі. Що любить молодіж? Ні, не всі, не всі. Це іменно. Тусовщик, що любить молодіж? Ні, ну щоб було цікаво, можна якісь подорожі організувати. Типу кемпінг? Там Да. на неділю в різних странах. Ні, неділю багато. І, типу, якщо різні страни, то тоді да. А якщо в якомусь одному місті, то 3 днів хватить. Та хватить, не всі витримують 3 дня навіть. Нехай буде фестиваль на природі якийсь, тобто кемпінг. Нужен слоган. Да. Виживай сильніший. Або ти, або тебе. Бий або біжи. Ну, вам туди людей ще потрібно запросити. Бий або біжи. Бий або біжи. Тобто. І його ім'я буде, як ми називаємо фестиваль? Кемпінг Латвія. База. Слишком базовано. Латвія, Так, Латвія. так, Кемпінг ну Латвія. добре. Враховуючи, що учасники ММА, то те, що потрібно. Да, Так. полетели. Всегда право. Наступне запитання. Запитання для рефлексії. Що викликає у вас відчуття приналежності? Порівняйте компоненти латвійської культури, приналежності та вашої. Гімн знать, співати. Що є спільного в нас та в латвійській культурі? Ми живі люди. Але ви щойно, до речі, назвали те, що нас об'єднує. Гімн. Глядачі ви українці. Спільний гімн. Що? Ну, ви тільки сказали співати. Гімн. Співати гімн. Просто Або співати, просто не обов'язково народні. гімн. А ще що ми любимо робити, крім того, що співати? Народні танці. Їсти вареники. О, їсти, супер. Вже й уточнення, що вареники. І борщ з галушками. А у латвійській культурі які страви ви любите? Холодний борщ. Міша, Так. що ти знаєш? Ці штуки. Чого? Ну. Картопля, здається. Ну, щось. Картопля зверху. Вони такі. Ну, типу овальні. Ліни. Це пеліни. О, Я ж так, кажу, дуже нас- смачні, супер. А свікольник не з цієї культури? Ні. Холодний суп. А. І так, співаємо, їмо, що ще робимо? Що спільного? Їмо. Ну, співаємо, Весь час їмо. їмо і співаємо. Що, Ще третє? що? Танцюємо. Ці, можливо, думки якісь. Ну, одяг. Одяг може бути. Традиційний. Вишивки, типу. Ну, типу. Хто бачить взагалі традиційний одяг? Гарне питання. Можливо, подивимось. Подивимось. А нельзя телефоном користуватися, тут не написано. Є там нічого не написано. Не принципово. Якщо не заборонено, Може, до речі, дозволено. найближчим часом, під час ігор, на Домській площі буде встановлено Мені такі сцена, і там красненькі буде одяг. дуже багато просто Красненькі. людей, які вдома тримають, так само, як в нас у Шовкові є вишиванка, ну, в багатьох також є Ну, от. національні костюми. Можете подивитися, до речі, реально. Але якщо ми Ну, говоримо майже, про майже. Лігу Як в на Латвії, Гуцульщині у нас. Похоже, да. так, одяг. Але якщо ми говоримо про Лігу в Латвії, то в нас це що? Івана Купала. Ну, то це теж спільне. Ще. Тобто традиції, свята. І те, як святкуємо, в принципі. Гулянки. Ну тож ми вирішили, що це традиції, їжа. Народні співи, танці теж. Співи, танці, так, все схоже, вірно, все вірно. Там Дякую. все Достатньо. там. Ну я ж говорю, ми всі люди.
Ну, окей. Тож останнє запитання. Придумайте креативне привітання для інших учасників гри Антилімбо з Бельгії, Латвії та Швеції. Ніхао. Ніхао. Дивно. Нехай всіх об'єднує. Ну, от уявіть, наступного разу хтось прийде грати і почне з вашого привітання для них. Ну, треба серйозно подумати. Ми вижили. Ми вижили і ви виживете. Молодці. Успіхів вам. Ні, ну якщо там буде Бельгія і Швеція, я вважаю, що це потрібно бути не російська, не українська мова. Ну, якщо серйозно, щоб нас зрозуміли, а не просто там. Англійська, maybe. Дають бері, не дають. Ні, Забері. Вибрав, щоб ми питалися самі перекласти. Да, в натурі нам теж давали. Та ну. Ну, для Бельгії там французький і... Давайте танцювальне привітання. А що ви тільки словами? Слабо? Там ми ж воздухани. Ви що, забули? чи що? Да, Вітя, треба щось. Міша, що б ти сказав? Я б сказав парочку, але мені кажеться, не для цього шоу. А, то есть Ну, все, можем, Міша, нас поймуть. можем не задумываться над языком, правильно, языкового барьера не будет. Замечательно. Ну тогда, а будет этот проект у них в этом году или в следующем? Да, Завтра вже розпочнуть. Ви підете, вони прийдуть. мы можем передать привет из прошлого, Да. типа из 6 июня. Может, у вас мысли какие? Думки якісь є? Команда? Згуртувались і придумали. Буде Да. новості. Новости рассказать. сегодня, так. Ну, надо же в будущее что-то. Да. М. Які були новини? Готуйся, думай головою. Не, может, как воздуханы справились? Да, не справятся. Ну вот, да, не нужно Можна, слишком можна їх думать. запугати по максимуму. Да, це ж ти. Тому у нас получилось. У вас може і так же Ну, вот, может, и повезе. нет. Ми змогли, а ви не змогли. А що буде далі? Ні, нам треба не побажання, нам треба. Креативне Привітання. привітання. Тобто Привітайте ми їх, будемо скажіть привіт якось вітатися з креативно. ними, і це повинно бути креативно. Привіт, здоров'як! Здорово, малята. Вам габела. Ходит. Та ні. Почему? Кра. Не обязательно нормальное. Ні, ну. Які варіанти є ненормального? Запугати. Зачем? Так, а чого ні? А на що? Зараз Михайло розриває футбол, спробуйте програти. Я виграв і ви виграєте. Можна аудіо їм записати. Так, Так ви зараз скажете. Ну да, типу зараз ми записуємо аудіо їм. Тільки ми чогось ну, балакаємо між собою. хай Замість того, щоб записувати їм привітання. Гра. Можна, ну, типу, зробити з цими. Зі своїми цими Ти карати. приколами. Студент, зоолог. Здорово, я Тусовщик, тусовщик, а ти не детектив. тусовщик. Так і будемо жити. Студійна банда. Ну, можемо сказати, що передаємо привітання учасникам гри Антилімбо з Бельгії, Латвії та Швеції. І для вашої гри вам не потрібно брати, я не знаю, якусь там типу професію, тому що ми пройшли без неї. Будь дилетантом і побіждай всіх. Ти уверен, що у них буде іменно ця гра? Да. Так, це ті ж учасники, ця сама гра. І ваші Ті ж для саме, них просто другі привітання. люди. Міша, будь проще. Люди працюють. Ні, це ще наброски. Давай. Черновики. Так, ну давайте, остання хвилина часу ваших варіантів. Сюди. І чекаємо. Я би просто сказав, що гра і все. Ми це будемо на всіх розбивати? Ні, ти Зачем? сам пиши. Ні, давай, ну я напишу, ми на всіх розіб'ємо. Просто Ну, говори, свої будемо ідеї. говорити, да, или ні? Пр. Куди чуди? Як?
Неправильно написав. Чо? Готові? Ні. А ну, слух А поки ви готуєтесь, я почну з себе. Шановні учасники, привіт! Сьогодні сонячний день і надзвичайний. Ми познайомились з багатьма людьми, вони суперкреативні та круті. Бажаємо вам знайти нові знайомства і впоратись зі своїми перешкодами. Це слишком сложно, пані Надя. Ні, Це від мене, а від вас? Ви щось додавите, якщо я почну? Або ви почнете, я можу щось додати. Ну, типу, щоб я не балакав один, ми ж теж команда. Ну, привітайся. Скажи, що передаєш привіт. Скажи, що передаєш цим учасникам Лімбо з Бельгії, Латвії, Швеції. Мгм. І я щось додавлю. Хорошо. Ну так, зімпровізуємо. Ми готові. Привіт учасникам гри Антилімбо. Бажаю вам успіху та не налажать. Гра. Ми змогли, ви теж зможете. Ну, це не точно. Мы прямо привет, чтобы вы тоже справились, как и мы в этой игре. Я думаю, у вас все получится. И обязательно нужно использовать свои знания. Будьте творчі, креативні. І успіхів вам! Пам'ятайте, що ви найкращі. Юху! Сьогодні ми дізналися, як культура, єдність та молодь допомогли сформувати ідентичність та незалежність Латвії. Сподіваємося, що ця гра допомогла вам відкрити щось нове про Латвію, а також про себе, про приналежність та зв'язок між культурами. Як кажуть у Латвії, хоробре серце горить, очі сяють у майбутнє. Дякуємо, що ви стали частиною Антилімбо. Побєда!